21 серпня мотостраждальний шлагбаум, який знаходиться по дорозі до центрального пляжу, нарешті відновили. В цьому випадку люди, що збили його машини, сплатили всі збитки в повному обсязі. Але довго він цілим не простояв. Вже 23 серпня знову комусь став на заваді. І на першому відео схоже, що парубки у вечірній час доби без вуличного освітлення просто не помітили перешкоду. Хоча на велосипеді за правилами мають їздити з ліхтариком. Та факт є фактом, шлагбаум зламаний. На другому відео видно, що чоловік точно знав, що він робить. Підійшов і свідомо зіпсував рейку. Заява про пошкодження громадського майна вже в поліції. Містян просять допомогти впізнати героїв і повідомити на гарячу лінію міськвиконкому або за номером 102 в поліцію. Можливо, у людей, що зафіксовані на відео, прокинеться совість, і вони самі щиросердно звернуться в управління ЖКГ і вирішать питання ремонту шлагбауму.